Протягом 2 тижнів юні рятівники навчались вправно та професійно гасити пожежі, надавати невідкладну медичну та психологічну допомогу у надзвичайних ситуаціях. Для дітей організували цікаві екскурсії, захоплюючі конкурси, спортивні розваги. У просторому наметі розмістили настільний теніс, відвели місця для гри в шахи і малювання, а ввечері намет перетворювався на великий кінозал. Уже 6-й рік поспіль керівництво територіального управління організовує відпочинок для дітей. Враження переповнили його стаї з Польщі. 6 дітей та 3 вихователів третє відвідали Україну. Саме від польських колег наші рятувальники перейняли традицію проведення таких таборів. Діти, переповнені емоціями, безперешкодно долали і мовний бар'єр. Активний відпочинок, дотримання чіткого розпорядку дня під пильним наглядом вихователів – усі ці фактори скріплюють дух і тренують витримку, такі необхідні у дорослому житті, вважають організатори. А крім того, діти мали можливість ознайомитись із рятувальною технікою, на практиці навчитись правильно розгортати пожежні рукави і подавати воду, надавати першу медичну допомогу. Вміння користуватись металошукачем, вправно і швидко зав'язувати рятувальні вузли, накладати шини і робити перев'язки при різних видах кровотеч. І це далеко не все, чого навчили за 2 тижні юні рятівники. Вміння і навики продемонстрували рідним та знайомим, які приїхали на урочисте закриття. Знайшла нових друзів. Познайомилася з нашими друзями-поляками. З конкурсу дуже сподобалось мені. Завдання всякі, те, як ми строїмося, зранку стаємо в 7-й годині. Загалом сподобалось все. Був в нас дартс, ми стріляли. Тобто цього року було дуже весело, хоч погода була дійсно не дуже хороша. Мені сподобалось там, де я стріляю з воздушки, змагання. Кожному вихованцю начальник територіального управління Євген Лукавий вручив посвідчення учасника табору. Пам'ятними подарунками обмінялись і самі учасники. Українські діти подарували польським колегам футболки та кепки з емблемою табору. Завершилось дійство святковим концертом, який підготували учасники табору.